Через брак часу ми не будемо це передивлятися. Хто потім схоче, він подивиться вже більш повну версію моєї промови. Але я хотів би сказати, що, на жаль, багато з вчителів, як в середній школі, так і по ТНЗ, деякі я вже почув, що навіть в університетах, не тільки не використовують вільне програмне забезпечення, а навіть дехто не має такого бажання вивчати, знайомитися з альтернативним програмним забезпеченням. Будь ласка, далі. Використання, так само проблемою є наявне методичне забезпечення. Підручники з інформатики, в першу чергу, спрямовані на вивчення, як я рахую, розташування піктограм, ярликів, робочого стола, операційної системи Windows та його офісного пакету Microsoft Office. Що, як я рахую, робить з наших учнів кнопкодави з розвинутою м'язовою пам'яттю, замість того, щоб логічно думати і так далі. Будь ласка, наступний слайд. Але не все так погано. Діючі навчальні програми, Богу дякувати, що зараз вже виключили обов'язкове використання іменно тільки от Windows, тільки то і все. Зараз вже пишуть більш коректно, що хочеш, ти і використовуєш. Будь ласка, пару цитат. За брак часу можна буде це і пропустити. Всі знають вислови про школу Річарда Столмана. Будь ласка, наступний сайт. Це так само, що в 2004 році була стаття така, знову ж таки, не позаду, не на узбіччі, але все ж таки намагаємося щось робити. Будь ласка, наступний. Ще наступний, будь ласка. Так, це так само ще одна відкритий лист до президента був від користувачів та розробників. Знову ж таки, наші карманичі його проігнорували. Будь ласка, наступний сайт. На щастя, є ентузіасти, так? Завдяки яким все це воно крутиться, віртиться і так далі, тому подібне. Ми не забуваємо досвід, бо Російська Федерація і інші наші колеги по СНГ, так званому, вони трошки раніше почали це крутити, здається, навіть навіть з 2003 року. От. Будь ласка, далі. Це все зрозуміло, ситуацію по російських навчальних закладах ми вже чули. Хто схоче, потім все це подивиться далі. Будь ласка, далі. Ми вже так само чули, що Кабінет міністрів ухвалив цю цільову програму, що з цієї програми потім станеться в ітогі. Поки що невідомо. Але те, що нам зараз озвучили на конференції, якщо чесно, відкривається дуже така сумна. Не переймайся. Да. Але ми все ж таки оптимісти і думаємо, що ми все ж таки подолаємо всі ці негаразди. Будь ласка, наступний. Далі, це і так все зрозуміло. Отже, як бачимо, що використання в освітньому процесі вільного програмного забезпечення може принести велику користь, значну економію бюджетних коштів і зробити великий крок у справі підвищення рівня, загального рівня комп'ютерної грамотності населення. Будь ласка, так. На мою думку, цього все одно недостатньо. Для докорінної зміни ситуація з вільним програмним забезпеченням. Потрібна не тільки всебічна підтримка в вільному програмному забезпеченні державними органами, але й залучення до процесу широкої громадської маси. До використання, до популяризації, використання вільного програмного забезпечення, як в навчальні, так і вдома, в бізнесі і так далі. Будь ласка, далі. Особливо, на мою думку, це стосується студентів педагогічних вишів, як наступних вчителів, що будуть спроможними використовувати всі можливості Linux, бо давно відомо, на чому навчають, то потім і використовують. Також є дуже важливе створення сучасних інтерактивних кросплатформних навчальних засобів української мови, бо, на жаль, те, що в нас існує, завдякуючи і Альдінгсу, і Едема Андрієва, і так далі. Але ці ресурси або англомовні, або російськомовні, але
ну, не вистачає суто україномовних, скажімо, таких ресурсів, які були б зрозумілими мовою, зрозумілими для школьників. Ну, а зараз трошки такий коротенький огляд швиденько. Будь ласка, наступне. І так, для дітей дошкільного віку. Я тут пару таких дистрибутивів виділив. Це, в першу чергу, Дурбо Linux. Для дітей у віці від 2 років, починаючи, там, відповідно, за віковими обмеженнями, там, 10 чи 15 хвилин можна працювати, але ці дуже такі цікаві, яскраві програмки у вигляді ігрової консолі зробили. Наступний, будь ласка. Система працює в режимі LCD, завантажуєш, працює, потім витягнув, все нормально. Ну і також має там відповідні фільтри, щоб уберегти цих дітей від дорослого контенту в інтернеті. Будь ласка, наступне. Ще один такий цікавий дистрибутив – Kino Kids на Ubuntu зроблений. Дуже такий цікавий, дуже яскравий теж. Такий динамічний, скажімо, такий дистрибутив. Теж для дітей дошкільного віку і шкільного. Далі. Так, будь ласка, далі. Це вже про нього. Ага. Наступна категорія. Для вільне програмне забезпечення для учнів шкіл та, як я його назвав, і для учнів профтехосвіти. Ну, в першу чергу, це School Linux від норвежців. А так як він побудований на суто на Debian'і, його ще називають Debian Linux. School Linux – дуже такий цікавий проєкт, величезну купу навчальних програм має. Він пропонує 4 рівні профілів встановлення з компакт-диску, що дозволяє легко встановити, мабуть, яку. Хоч сервер розгортає, хоч учнівські середовища, робочі станції і так далі. Чи торгові клієнти, термінали. Будь ласка, далі. Ну, це основні цілі цього дистрибутиву. Будь ласка, далі, за брак часу ми це пропустимо, хто захоче, потім сам почитає. Ще один дуже цікавий проєкт на базі Ubuntu. Це Education Ubuntu, один з варіантів Linux. Якраз він розробляється разом з вчителями. Там і сервер терміналів існує, і дуже багато ще інших специфічних програм забезпечення, що входять до складу цього дистрибутиву. Розраховано якраз на вікову аудиторію від 6 до 18 років. Це якраз школа, ПТМЗ, якраз нормально, по повній програмі можна користуватися. Ну і в залежності, як воно. Далі, будь ласка. Ще один такий цікавий проєкт на базі мандрів, колишній мандрайв. На жаль, цей проєкт трошки помирає, але може росіяни трошки його і спасуть. Щось вони там роблять з ним. В нього ще один дуже цікавий варіант є. Я їх чув, десь в Одесі говорять, що навіть сервер побудували на мандрів. Сервер терміналів і так далі. Тобто повноцінний сервер розгорнулися. І вони мають там свої скрипти і так далі. Дуже такі теж цікаві. Декілька варіантів є, і LX2E, і на XFIS, на мишці зроблено. Будь ласка, далі. От. Тут декілька редакцій, от, на будь-яке залізо може бути встановлено. Будь ласка, далі. Ще один мені дуже подобається такий варіант, що в них є ще такі збірники. FreeVim – це вільне програмне забезпечення під платформу Windows. Можна у них на Edumandriva зайти, спокійно скачати це. І там більше вільні програми для середовища Windows зроблено. Будь ласка, далі. Ну, тут, як говориться, новому. Alt Linux – один із таких гігантів, на яких, можна сказати, опирається все це. Мені дуже подобається, будь ласка, далі. Це все ми вже про них чули і так далі. Мій перший дистрибутив, який я в житті попробував, це був Junior 1.1 версії Linux. Дуже чудово.
От. Дуже багато вони що роблять, дуже багато. В них цей ресурс надзвичайно цікавий, цей ресурс, ціле там відеоінформація, будь ласка, так. І відеоуроки в них існують. От. От, до речі, якраз от відеоуроки на DVD-формат. Дуже цікаво. От, шоста платформа, я так само дивився, дуже цікаво. На різні платформи можна дуже цікаве рішення робити на цьому, на цих дистрибутивах. Далі, будь ласка. Ще одна дуже цікава дистрибутив – це OpenSUSE, який побудований на програмній базі дистрибутивний, будується на слабоварах, але трошки зручніше від нього. В нього є своя система налаштування IaaS, так званий. Плюс до того, сервера на OpenSUSE дуже цікаво мають величезну купу специфічних скриптів, що навіть не фахівець може спокійно собі взяти і там клас, чи ще там якусь повністю всю інфраструктуру розгорнути дуже легко, майже, наприклад, не напружуючись. Будь ласка, далі. Ну, вони так само допомагають школам. От, бачите, от які от Education Live, OpenSUSE і так далі, тому подібне. Сервери терміналу, TV, віртуалізація. Далі, будь ласка. Ще один дуже цікавий. А, наступна категорія, будь ласка, шановні колеги. Це вже для студентів вищих навчальних закладів, науковців, інженерів та інших фахівців там далі. Ну, дуже такий цікавий дистрибутив Scientific Linux. Бачите, що він був створений багатьма зусиллями, багатьох величезних таких, як Fermilab, CERN, ну, і так далі. Дуже цікавий, дуже такий потужний дистрибутив, але, на мою думку, він важкуватий, він вимагає дуже такої потужної інфраструктури. Дуже жре ресурс. Наступний, будь ласка. Ну, хто захоче, потім ще далі почитає. А, тут дуже гарно зроблена віртуалізація CERN, тобто віртуальні робочі міста, віртуальні термінали можна застосувати по повній програмі. Далі, будь ласка. Ну, як бачимо, тут може бути і файловий сервер, і сервер друку, і поштовий, і веб-сервер. Ну, тобто весь спектр, все, що потрібно створити, все можна на його базі так само створити. Але цей рівень трошки набагато, скажімо, такий от специфічний і сильніший, ніж дуже OpenSUSE. Будь ласка, далі. Ну, ще декілька спеціалізованих дистрибутивів приведу вам. От, наприклад, ArtistX. Велику кількість програм для художників, музикантів та інших креативних персон. Біля 2500 вільних мультимедійних пакетів, що на думку авторів, майже все, що є на сьогоднішній час під нуліс. От такі от цікаві дистрибутиви. Знову ж таки, OpenSUSE Medical – специфічний дистрибутив суто для медиків, для лікарів і студентів медичних закладів. Ну, він має низку специфічних такових, специфічних програм, дуже цікавих, будь ласка, далі. Ну, от бачимо такі приклади, як комплекс для автоматизації діяльності лікарів, от, відведення карт і так далі. До перевірки сумісності, плагін до Freedance, так само бачення, що практиці інших лікарів там так далі. Тобто повсюди розширена інформаційна середовище цієї. Будь ласка, далі. Ну, і навіть такі от як система автоматизації роботи реєстратури та візуалізація біоелектричної активності, тобто томографи там. Зразу в 3D, зразу бачимо, де там то гаразд, не гаразд. Будь ласка, далі. Ще один такий дуже цікавий, так звана Tango Studio. Це повноцінний Linux-дистрибутив для музикантів, професіоналів, що працюють в студіях звукозапису.
дуже цікавий варіант, дуже надзвичайно. Містить набір кращих програм з відкритим кодом для створення аудіо та підтримки професіональних і любительських студій звукозапису. Наступний слайд, будь ласка. Ближче до науковців. Послідовний ось. Теж дуже такий цікавий, своєобразний дистрибутив. Бачите, географічні системи, карт, візуалізація даних, математика, фізика, статистика, хімія, моделювання процесів. Ну, фактично, будь-які дослідницькі, скажімо, можна проводити, ну, будь-що завгодно, фактично, реально. Будь ласка, далі. Ще один цікавий варіант, побудований на Arch Linux. Готовий, це є так само Live DVD, запускається він. Портативний дистрибутив, що має величезну низку математичних програм специфічних. Далі, будь ласка. Ну, вже сьогодні упоминалося трошки. Windows – це ремастер-версія дистрибутиву Ubuntu, але для тих, хто оптимізований для користувачів, дуже слабким зором. Тобто там і шрифт, дисплей Брайля використовується з коробки і так далі. Тобто дуже такі розширені горизонти, скажімо, людям, які так би інакше не мали би можливості. Будь ласка, далі. Навігатор. Це специфічний дистрибутив для навігаційних цілей на морських суднах. Для штурманів це, ну, фактично незамінна річ. Зачем? Дуже проста, безпечна система і в той же час дуже надзвичайно цікава. Вона легко вживається, легко використовується. Будь ласка, далі. Ще один такий цікавий Linux дистрибутив відкритим кодом. Він перекладається приблизний переклад як інженерна розробка за допомогою комп'ютера. Це так само тут далі, будь ласка. Бачите, які тут пакети в цьому CI Linux. Пакети з обчисленої гідродинаміки. 2D проєктування. Прі і просто обробка даних. Бачите, от, системи симуляції фізичних процесів, пакети для наукових розрахунків. Ну, в общем, бачите, весь спектр. Дуже цікавий такий от дистрибутив, надзвичайно. Далі, будь ласка. Ще один цікавий варіант – це для географів. Бачите, от, такий дистрибутив для географів і картографів. Повністю складене з вільного програмного забезпечення, в тому числі і для зберігання публікацій, перегляду, аналізу і так далі, так далі. Ну, так, ще один цікавий дистрибутив – це BioLink.